готові до відключень, і ми не можемо 100% сказати, чи будуть, чи не будуть. Навіть я на засіданні Кабінету міністрів бачили, як Арсеній Яценюк питав нашого міністра Демчишина, чи будуть відключення, чи не будуть. Він однозначно не міг сказати, бо з поставкою палива на станції проблема є. У нас вже ці графіки аварійного вимкнення, почергового вимкнення і ще графіки ограничення потужності, вони вже всі сформовані, вони всі підписані, погоджені в облдержадміністрації. Соціальні сфери, такі як лікарні, котельні, вони в графіки не попадають, ну, мається на увазі великі котельні, бо в кожному селі є маленька котельня, там десь ще великі котельні, в нас по містах великих, обласного центру, в таких великих містах вони котельні, водопостачання, каналізаційні насосні станції там не попадають. Лікарні, це я вже сказав. І ми, але ви знаєте, що вимикається з центрів живлення, і окремо відділити якусь маленьку лікарню чи окремо якусь амбулаторію, це неможливо. І ми думаємо, що на 2 години, там на цілу добу, нічого такого страшного не буде, якщо зекономити 2 години. Там, що потрібно для цієї країни. Вимкнення будуть в основному в максимум, коли в нас, коли ми всі працюємо максимум, це з 8 години ранку до 11, це ранішній максимум називається, і вечірній максимум це з 17 години до 21.